У Харкові застосовували додаткові відключення електроенергії. Харківобленерго заявив про обмеження у постачанні з опівночі до 8 ранку. Ну і годину тому в місті пролунав гучний вибух. Більше про ситуацію в Харкові станом на тепер ми розпитаємо в Ігоря Терехова, очільника міста. Пане Ігоре, я вас вітаю в ефірі. Насамперед, розкажіть, як у вас із безпековою ситуацією? От близько години тому десь у вас пролунали вибухи. Що відомо про наслідки і про те, як у вас минула ніч? Ну, перш за все, більш-менш спокійна, але лунали повітряні тривоги. І дійсно не лунають кожного дня. Що стосується цього вибуху, то хочу сказати, що це працювало ППО, був збит безпілотний апарат нашого противника, тому таке життя і такі справи, які зараз у Харкові. Перед нашою розмовою я трохи розповів про складні справи з електропостачанням у вас. Розкажіть, як у вас з цим зараз ситуація? Чи вдається її покращити? От дуже серйозна ситуація, і, на жаль, поки що покращення немає. Але працюють працівники «Укренерго», «Харковобленерго». На жаль, були застосовані графіки відключення. Крім цього, ці графіки були переглянуті, і інтервал був збільшений, бо не вистачає напруги. Крім цього, є певні складнощі з обладнанням, але, як запевняють нас енергетики, то вони поступово налагують цей процес, і графіки будуть повернені. Скажіть, а от в таких от непростих умовах чи вдається підтримувати стабільну роботу комунального транспорту? Ну, дійсно, ми намагаємося стабілізувати роботу комунального транспорту. Ви знаєте, що у нас працює метрополітен. Так, дійсно, інтервали сьогодні до 20 хвилин між потягами, але метрополітен працює. На жаль, ми були вимушені тільки за цей тиждень 4 рази зупинятися і повністю перезапускати метрополітен. Це дуже такий важкий і складний процес, але нам це вдалося. Крім цього, вчора на маршрути вийшли всі, підкреслю, всі трамваї, всі тролейбуси і всі автобуси. Ми мали таку можливість і будемо підтримувати все для того, щоб працював громадський транспорт. От зараз із зв'язку із такою складною ситуацією різні регіони України вони відправляють на Харківщину генератори. Скажіть, наскільки відчутною для Харкова є ця допомога? Чи покриває вона потреби або якусь частку цих потреб? Ну, частку покриває. Я дуже вдячний всім регіонам і Закарпаттю, і Черкасам, і Одещині, і іншим регіонам, які приїжджають, привозять генератори. Крім цього, дуже вдячний сьогодні Офісу Президента, який патронував всі ці процеси і надає таку серйозну допомогу для харків'ян. Дійсно, неможливо все перевести на генератори, але частково генератори покривають ту потребу, яка є на сьогодні. Я хочу подякувати нашому бізнесу, підприємцям, які, незважаючи на відключене електропостачання, працюють, переходять на генератори, але працюють. Скажіть, а як щодо підготовки до зими? Чи ведеться вже ця робота? І взагалі, чи є бачення, як забезпечити тепло от в умовах знищення ворогом такого обсягу потужностей теплової генерації? Ну, ми працюємо над підготовкою до опалювального сезону, бо чудово розуміємо, що місто повинно жити і взиму, і восени. Тому ми все це розуміємо. Крім цього, хочу сказати, що так, у нас є чіткий план дій, по якому ми слідуємо для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону. Це дуже складно, дуже важко буде, але я впевнений, що ми це зробимо результативно. І от ви трохи згадали, як працює бізнес у місті. А скажіть, будь ласка, трохи більше хотілося про це дізнатися. От зараз і українці в соцмережах влаштовують флешмоби з закликом купувати вироблене в Харкові. І уряд обіцяє звільнити місцевих підприємців від деяких податків. Як думаєте, оце все допоможе втримати бізнес від релокації в інші регіони? Харків'яни, особливі люди, і ніхто нікуди не хоче
працювати і будемо максимально робити все можливе для того, щоб і бізнес залишався, і щоб місто працювало, і щоб все було в місті. Так, звісно, ми потребуємо сучасних систем протиповітряної оборони. Для нас це головне завдання і для всіх, і для військових, і для уряду. І це ми чудово розуміємо. Але, незважаючи на все, хочу сказати, що після зустрічі, коли у нас був президент України, була зустріч з підприємцями, де були на широкий загал винесені ті кроки, які потрібно зробити для того, щоб бізнес у цих нелегких умовах, але залишався у Харкові. І було прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів, що стосовно податків, зниження податків на бізнес, який працює у Харкові. Хочу сказати, що я виступав на цій зустрічі, і дійсно таке місто, як Харків, потребує спеціального оподаткування, спеціального режиму інвестиційної діяльності. Для нас це дуже і дуже важливо. Але бізнес, хочу сказати, залишається у Харкові. Я дуже вдячний. Що стосується цього флешмобу, дійсно, я підтримую цей флешмоб. Це дуже здорово, дуже знаково для харків'ян, для Харкова. Тому потрібно купувати харківське. Угу. Ну, з кроками уряду зрозуміло, з цими флешмобами. А міська влада, чи є якісь ініціативи, програми саме міські для бізнесу, щоб втримати підприємців? Звісно, є. Ми прийняли на сесії міської ради Пане Ігоре, на жаль, дуже поганий зв'язок у нас з вами, це зрозуміло, перебої з інтернетом. Я нагадаю глядачам, це був Ігор Терехов, харківський міський голова, він розповів нам про ситуацію у Харкові.